Олександр Кочетков, політехнолог та експерт з ракетно-ядерного озброєння. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Слава Україні! Вітаємо, слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Пане Олександре, тема, з якої хотілося би розпочати, це повідомлення про те, що в Україні може з'явитися наш вітчизняний аналог шахеда іранського, власне, з дальністю до 1000 кілометрів, і що це виробництво може стати вже таким постійним, і кількості, які може використовувати Україна, вони значно збільшаться. На ваш погляд, наскільки важливо буде було саме таку одиницю озброєння розробити в умовах теперішньої війни, та як це нам допоможе і з військової точки зору, і з морально-психологічної, я впевнений, тому що я, ну, за нашим досвідом, ми чудово розуміємо, коли в травні минулого року щоночі було чутно вибухи, люди не спали, люди були, ну, скажімо, відверто в такому морально трохи депресивному стані. Ну, це дуже впливає загалом на суспільство. Ну, наявність нас далекобійних засобів ураження, зокрема дронів, це ніяк не допоможе краще спати українським громадянам, це зруйнує сон громадянам агресора. Це абсолютно зрозуміло. По-перше, ну, є, я, наприклад, знаю, ну, принаймні 5 розробок, які мають приблизно такі характеристики, тобто вони здатні летіти на дальність приблизно 1000 кілометрів і нести достатньо великі, менше, ніж у шахіда, але достатньо великий заряд вибухівки. Але тут принципово важливо. От пам'ятаєте, свого часу були такі здивовані повідомлення, що якісь невідомі засоби вразили стратегічний аеродром в Енгельсі, і що це було, я абсолютно не зрозумів. І тоді до мене, до речі, на нашому каналі зверталися і запитували, а що ж це могло бути? Тобто, мені дуже подобається коментувати результат роботи якоїсь нової сучасної української зброї. І значно менше подобається коментувати анонси. Бо таких анонсів ми чули достатньо багато. І від анонсів, ну, ніякого результату, вибачте мені, немає і не може бути. Тобто, війна – це масовість. 1, 2, 3, 5 дронів і навіть 100 нічого абсолютно не вирішить, жодним чином ситуацію не змінять. 1000 дронів – те, що нам потрібно, саме масово промислове виробництво. Якщо так буде, ми обов'язково побачимо результати роботи цих дронів, і я з задоволенням прокоментую і більш детально, більш там фахово розповім, що це було і як воно працює. А поки що надія є, необхідність в таких дронах є, вони здатні знищувати. Це не тільки там психологічний вплив на ворога, що теж має значення, але це знищення воєнних об'єктів, воєнної логістики ворога на далеких відстанях, там, де він не готовий. Оце принципово важливо. І давайте подивимось, коли будуть результати. От щось схоже на те, що відбулося в Керчі. Пане Олександре, додатково ще хочу нагадати, що «Укроборонпром» ще у грудні 2022 року повідомляв про перехід до фінальної стадії випробування українського ударного безпілотника, про який ми зараз говоримо з вами, який здатен летіти до 1000 кілометрів і нести якраз таки вибухівку 75 кілограмів в такій кількості. Пане Олександре, зараз це серійно, мій колега про це вже сказав. От можете пояснити нашим глядачам серійне виробництво, що собою це обумовлює і чи є конкретна якась кількість там місяць, конкретно зазначена цифра, яка може бути? Чи все ж таки це, відштовхуючись від тих спроможностей, які є зараз? Серійне виробництво все ще більше 10 одиниць. Раніше, принаймні, вважалося, все менше там 10. Це таке штучне виробництво. 10-20 там. Мілкосерійне виробництво. Більше це вже крупносерійне серійне виробництво. Автомобілі виробляють тисячами одиниць, десятками тисяч, сотнями тисяч одиниць. Оце масове виробництво, яке нам безпосередньо потрібно з дронами, бо будь-який дрон, найсучасніший, все одно він не може працювати на 100%. Щодо того, про що зараз анонсується, «Укроборонпром» здатен виробляти саме
саме десятки тисяч одиниць, те, що нам потрібно. І тут я можу сказати, що, мабуть, що почули експертів і всіх інших, і тут є такий певний підхід, що може бути можливість, що виробництво подібних дронів буде розосереджено по різних виробниках. Тобто не в одному місці один виробник виробляє скільки може. Ну, як автомобіль, автомобільний завод. Ні, його можуть вразити якоюсь ракетою і будуть проблеми. А от якщо розосередити, то є, частину виробляє там, одне підприємство, частину інше, всі вони в різних географічно розташованих місцях. От це таку систему вразити, зруйнувати значно складніше. Наскільки я зміг зрозуміти, мова йде саме про розосереджене, децентралізоване виробництво. «Укроборонпром» розробляє конструкцію, випробує, затверджує і далі надає можливість іншим виробничим фірмам цим займатися. Принаймні, я на це сподіваюся. Мова йде про спочатку тисячі одиниць, а далі десятки тисяч. Пане Олександре, і чудово розумію там вашу позицію з приводу того, що краще обговорювати результати, ніж анонси, і про результати таких певних випробувань пропоную поговорити далі. Головне управління розвідки Міноборони України днями повідомило буквально про те, що у Росії відбулися невдалі випробування балістичних ракет. Йдеться про Ярс і Булава, які є у тому числі носіями ядерної зброї. Не вдалося от їм успішно їх провести. І за даними ГУР, ракета Ярс вона збилася з курсу, як і під час попередніх командно-штабних навчань стратегічних ядерних сил Російської Федерації 25 жовтня. Також, за даними розвідників, серйозні проблеми Москва має також із важкою МБР РС-28 «Сармат» шахтного базування. Йдеться про один із ключових проєктів в оголошеному РФ процесі модернізації стратегічних ядерних сил Російської Федерації. Це ось ця інформація, яку ЗМІ пишуть з посиланням на Головне управління розвідки. Це пост, який у них був. І ось ці випробування, які не завершилися вдало для Російської Федерації, про що вони можуть свідчити? Невже та ядерна зброя, яка дісталася їм у спадок від Радянського Союзу, ну, вона вже не така потужна, вона вже, можливо, не така дієва, як цього хоче або хотіла би, зокрема, російська пропаганда. Тому що ядерна зброя, ну, це основний їхній аргумент на абсолютно будь-які питання. Ну, не зовсім так. Не зовсім так, як нам хотілося. По-перше, ядерна зброя, яку вони успадкували від Радянського Союзу, до речі, значна її частина, найкраща її частина, вироблена якраз в Україні, в Дніпровському ракетно-космічному центрі. Це стратегічні балістичні ракети, але вона старіє. Старіють матеріали, і падає надійність такої техніки. І відповідно, ну, Україна відмовилася, Південмаш і КБ Південне відмовилися 2015 року, 2015 року від будь-якого авторського контролю. Ми мали там авторський контроль і продовжували там строки дії цих ракетоносіїв. Так от, Росія намагається перейти на власне виробництво чогось схожого. Так от, якщо радянські ракети літали дуже надійно, відпрацьовували дуже надійно, але вони старі, то от те, що вони виробляють нам взамін радянським ракетам, от ось з ними є певні проблеми. «Сармат» не літає, і він не пройшов повного циклу випробувань. «Ярс» з ним певні проблеми, хоча менше. Ну, величезні проблеми з воєводою і іншими носіями, які в них є. Щось там не складається. Це повна деградація, така деградація, як системи, загалом системи суспільного керування, системи влади. Ну і відповідно виробництвом воно ж не може бути, якщо деградує система керування, там, якщо якісь там рогозіни опиняються в керівниках ракетно-космічної галузі, то звісно і галузь теж починає деградувати. Але, по-перше, стратегічні ядерні ракети не загрожують Україні, це треба мати на увазі, це така лякалка для всього світу. По-друге, якщо зі 100% тих ракет, які вони мають, а в них декілька сотень стратегічних ракет, якщо навіть 10% долетить до цілі і спрацює ядерна зброя, це буде катастрофа загального масштабу на планеті Земля. Я кажу, навіть 10%. Тому казати про те, що вона там ненадійна, так, це дійсно
Дійсно, так воно є. В радянські часи надійність таких ракет було 9,9999, 4 дев'ятки після, тобто майже одиниця, майже 100% надійність. Але їм вистачить навіть 10%, які долетять, якщо долетять і стартують, якщо їх не вдасться вбити, щоб створити загальносвітову катастрофу. Пане Олександре, крім того, що заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Олександр Грушко в той же день заявив, що Росія прийме всі необхідні військово-технічні запобіжні заходи у відповідь на модернізацію з боку Сполучених Штатів Америки винищувачів F-35 для несення відповідної ядерної зброї. На вашу думку, чи Кремль намагається таким чином згадувати про свій ядерний потенціал у спробах на те, щоб лякати Україну, як ви вже сказали, весь світ, і відмовити західних партнерів України від представлення нових пакетів військової допомоги, тому що вони ж якраз таки говорять, що це у відповідь на модернізацію тих самих F-35? Ну, це не сесело ритуальним закликом оці лякалки світу України там всіх інших. Вони не спрацьовують. Ми ж бачимо на початку війни, так, це була ядерна держава, величезна ядерна, тисячі ядерних боєприпасів в них є, і тактична, і стратегічна, і будь-яка ядерна зброя. І такий світ, так, дуже обережно підходив до постачання зброї, допомоги зброї України. Зараз вже цього нема. В Росії, мабуть, що закінчилася червона фарба, яку вони там малюють, всілякі червоні лінії. І в світі навіть почали оцих малювателів червоних ліній, того ж самого Медведя, ну, вже сприймаюсь з таким певним поблажливим гумором. Людина не сповна розуму, ну, що з неї взяти? Тобто, вже з них, якщо тисячі разів волати, що зараз ми почнемо, і нічого не починається, то люди ж починають звикати навіть до таких лякалок. Тобто всі повторюють, жодним чином ні на кого не впливають, тому що реально можуть вплинути на ситуацію і на відношення світових політиків успішні ядерні випробування. Успішні. З носіями в них не виходять успішні випробування, а ядерні випробування вони взагалі побоюються проводити, щоб не облажатися і там, і тоді зовсім ніхто не буде боятися. Зараз хоч номінально, начебто є ядерна зброя. Якщо вони спробують провести випробування, і вони будуть невдалими, то все, їх там викліситься з ядерних держав фактично. Ну, не зовсім так, я трохи перебільшую. Але ритуальні заклики, погрози цьому світу, це вже певний такий ритуал російської дипломатії, якщо його можна назвати дипломатію. А те, що Сполучені Штати і інші країни НАТО постійно модернізують всю зброю, наявну, яка в них є, це справді так. І жодним чином неможливо уявити, яким чином Росія зможе, там російська військова промисловість, зможе завадити тим самим F-35, один з найсучасніших літаків світу, модернізуватися і бути невразливим і непомітним для заходів радіолокаційної розвідки і всього іншого того, що в них є. Західна техніка переважає російську техніку. Ми бачимо це на полі бою. І оце відставання Росії, воно продовжує нарощуватися, не зменшується. Пане Олександре, але все ж таки, чи можемо ми говорити, що лише частково ці ядерні лякалки впливають, тому що чули нещодавно заяву з боку міністра оборони ФРН Бориса Пісторіуса про те, що ракети «Таурус» поки що постачати не будуть, і ракети «Таурус», за його словами, суттєво не змінять ситуацію в Україні, хоча дуже дивно чути такі заяви. І тут ми не можемо порівнювати з «Атакамс», які ми маємо зараз на озброєнні, тому що «Атакамс» – це 160 кілометрів, а «Таурус» – це 500 кілометрів. І вони все ж таки бояться, щоб ми при передачі цих ракет не били по території Російської Федерації. Не пов'язано жодним чином з ядерною угрозою. Це пов'язано, в першу чергу, там дві речі. Це політика Німеччини дуже обережна, надто обережна, страшенна, спроба бути останнім
в черзі тих, хто допомагає. От спочатку нехай щось нам Великобританія зробить, і Шторм Шедоу, а потім ми там розглянемо. Це просто обережна політика, ядерна загроза, на це ніяк не впливає. Другий фактор, ну там, другі сповіни, вони кажуть, що нам самим замало. Германія почала побоюватися того, що їй доведеться, не дай Боже, Германію вже лякають конкретно, що можемо повторити, прийдемо до вас у Берлін, російський воїн знов буде руйнувати Рейхстаг, і там це чують, і кажуть, що їх не так багато, цих таурішів, щоб віддавати Україні. Ну і остання проблема полягає в тому, що треба переобладнувати ті винищувачі, літаки, які є на озброєнні, що вони могли нести саме тауриси. Під Шторм Шедоу Скальп вже переобладнані, і це працює. Там дещо інша система підвізки цих ракет і, відповідно, керування запуском. Тобто це певна робота, яка ще є не певен, що вона проведена. І тут є така ситуація, що якщо з'явився, наприклад, літак F-16, або постійно там виникають згадки про шведський літак «Гріпен», а от шведський літак «Гріпен» 100% пристосований під ці ракети. Це не німецька ракета, це шведська-німецька ракета «Таурус». Спільна розробка. І «Гріпен» під них, ну, ця ракета створена для того, щоб він її використовував. І на F-16 значно простіше встановити ракету «Таурус», ніж на наші там літаки-штурмовики. Тобто є і технічні проблеми. Але головна проблема – це така нерішучість уряду Німеччини, який занадто прислухається до тих голосів у німецькому суспільстві, які проти допомоги Україні і діють відверто на користь Росії. А там багато таких, на жаль.